вечора Марія, наш святий Месія, наді кумзеріре, стяла шіформіре, мербінду перазе, піхристосе вазе, шідаке порніре, да тебе сіре, мане сурін трає, шісе кінаре, куда рурка тіте, луй Христос мєніте, луй фіє каре, букуріє маре, каре букуріє, шіа ісе фіє, діла тіне реце, пула би тринєте, діла тіне реце, пила би тринєте. Слава вам, Сенце, картофі речіте! Мамі, мамі, шіка. Як шли там свіхом? Бухові. Варва, рубі немає цього. Мамі, шо робити? Шо? Шибима. Оцініс. Шибима, шо робити? Оцініс, так, мус. Оцініс, шлама. Шлама.